Вітаю з вами Юрій Костенко. Надійшла досить така цікава інформація від російського пропагандистського шоу 60 хвилин з Кабєєвої. Там вони в прямому ефірі обсудили план захоплення трьох Прибалтійських республік за допомогою тимчасової окупації шведського острова Готланд і вторгнення У ці всі три країни, е, угруповання з Калінінграду з Росії і білоруських військ. Е, ну, я раніше говорив, що в принципі Росія назбирається атакувати Литву і Польщу. Ну, але от те угруповання, яке стоїть. Під єльнею 100 тисяч є, і скоро їх буде 175 тисяч. Цього групування однозначно замало для вторгнення в Україну, ти, ну, скажімо так, хоча б ну, для чогось серйозного. Це угруповання, скоріш за все, якраз стоїть для того, щоб окупувати три Прибалтійські республіки. І підтвердження, підтвердження цьому це шоу. Коли на острові Готланд висаджуються транспортники, розгортають радіоелектронну боротьбу, ставлять зенітно-ракетні комплекси і протикорабельні комплекси на цьому острові. Все глушать, тоді відбувається вторгнення в Три Республіки. Вільнюс, Рига Талін, все захоплюється. Туди заходять вічливі чоловічки, і проголошується, відповідно, естонська, Литовська і Латвійська народні республіки. Із маріонетковими урядами у них. Таким чином повністю окуповується Прибалтика. І все. На цьому все. І фактично, якщо Росія цей план проверне, ну, для їх окупації досить 2-3 днів. А після того, поки НАТО почухає собі голову, досить таки велика ймовірність того, що ніхто назад відвоювати ці всі три республіки, геть, нікуди не піде. Накладуть ще там. 118 санкцій, каже, да, он, дивіться, он вони погані, та все. Але для Росії чим вигідно набуття нових територій, ну і плюс плюс знищення НАТО як такового. Не просто, не просто знищення от, фізичне, а моральне. Якщо вони окупують ці три республіки, за їх ніхто не буде вибувати, то. Ніхто за те НАТО не буде триматися, ну Самі розумієте, кому воно там треба. От, А на... при нинішніх, скажімо умовах, є досить таки велика ймовірність того, що так воно і буде. Е, ну, На підтвердження слів, я до роліка додам те, що там було у Скабєєва на, ці, на цій передачі. Подивіться, послухайте. ну і... открытые очи и не рассказывайте, что это по сути Украина. Все. С вами был Юрий Костенко. Подписывайтесь, ставьте лайки, комментарии. До новых встреч и нехай счастливы. Так, например, может выглядеть сценарий по собственному захвату Прибалтики. Наносится массированный российский радиоэлектронный удар. Включаются все средства радиоэлектронного подавления западного военного округа, балтийского флота. Радары натовские слепнут, ничего не видят. В это время на территории шведского острова Готланд садятся российские военно-транспортные самолеты, которые доставили туда зенитные ракетные системы С-400 и одновременно береговые противокорабельные ракетные комплексы «Бастион», они там развертываются. В это время никто ничего еще пока не видит и не знает. Запад гадает, почему мы не видим, что с нашими радарами. Одновременно. Сувалковский коридор, вот он. Вот он, прекрасный, да. Калининградская группировка российской армии и белорусские вооруженные силы перекрывают Сувалковский коридор, соединяются и изолируют НАТО и Польшу от прибалтийских стран. В это же самое время в Таллине, в Риге, в Вильнюсе вдруг появляются вежливые люди, которых радостно приветствует местное население, а которое не приветствует, оно просто попряталось и закрылось в квартирах. Одновременно с территории Западного военного округа входят контингенты в Эстонию, в Латвию. Литву. В этот момент выключаются средства радиоэлектронного подавления и изумленные Запады НАТО узнают о том, что Россия объявила бесполетную зону радиусом 400 километров вокруг острова Готланд. Угу. А Все Балтийское море находится под прицелом российских бастионов, которые там же развернуты. День многочисленной силы спецназа, специальных операций Канады, Великобритании, Германии, США в странах Балтии. Их окружают полки Псковской дивизии ВДВ. И они складывают оружие. Новое правительство в Эстонии, в Латвии, в Литве провозглашают. Эстонская Народная Республика, Латвийская Народная Республика, Литовская Народная Республика. Все. И Швеция подписывает договор о вечном нейтралитете, Но и раз предоставляя не на 99 лет в аренду остров Готланд для российского военного особый, особый статус. Особый статус Готланд.